12 година в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. 8 років колонії суворого режиму. Такий вирок сьогодні оголосили Ахтему Чийгозу, заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Підтримати в'язня Кремля до Верховного суду Криму прийшла понад сотня небайдужих. Нагадаю, Ахтема Чийгоза звинувачують в організації та участі в акції на підтримку територіальної цілісності України 26 лютого 2014 року біля кримського парламенту під час так званої «російської весни». Суд, оголосивши обвинувальний вирок, визнав Чийгоза громадянином України, вважає правозахисник і адвокат Микола Полозов. Тот приговор, который российский суд вынес Ахтему Чийгозу, это приговор всему крымско-татарскому народу. Каждый из вас получил 8 лет сегодня. Это надо понимать. Но выстоит. Правильно. Крымско-татарский народ выстоит. И Ахтем Чийгоз выстоит. Он не сломлен. Попытка каким-то образом его сломить, запугать, подкупить, все провалилось. Он остался верен своему народу и вместе со своим народом будет бороться за свободу. Одинадцятеро поліцейських і п'ятеро прикордонників постраждали у сутичці на пункті пропуску Шегині. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Нагадаю, напередодні ввечері прибічники Михаїла Саакашвілі прорвали державний кордон України. Колишній очільник Одеської обласної держадміністрації, який більше не є громадянином України, спочатку збирався в'їхати потягом із Перемишля. Проте Інтерсіті з місця не зрушив, допоки Саакашвілі після кількох годин очікування не покинув вагон. Тоді він у компанії кількох нардепів попрямував на пункт пропуску медика Шегині і там перетнув кордон. Прикордонникам віддали наказ не стріляти. У супроводі юрби політик пішки пройшов село Шегині, а потім його забрав автобус і він поїхав до Львова. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону групою осіб. І варто зазначити, що коментуючи свій вчинок журналістам BBC, Михаїл Саакашвілі сказав, що натовп випадково вніс його на територію України. Нас змили і занесли на українську територію, цитує BBC слова політика. Генеральний прокурор Юрій Луценко обіцяв притягти до кримінальної відповідальності тих, хто допоміг Саакашвілі незаконно потрапити до України. А голова МВС заявив, що всім, хто незаконно перейшов кордон, потрібно негайно або пройти процедуру оформлення у пункті пропуску Шегині, або прибути до підрозділу міграційної служби. Крім Саакашвілі, йдеться, зокрема, про нардепів Юлію Тимошенко, Сергія Власенка, Юрія Дерев'янка, Павла Костенка, Дмитра Добродомова і колишнього голови СБУ Валентина Наливайченка. Тепер про східний кордон. Півсотні разів бойовики минулої доби обстріляли українських армійців на Донбасі. Втрат серед військовиків немає. Кілька разів їм доводилося відкривати вогонь у відповідь, щоб вгамувати противника. Дедалі частіше ворог застосовує зброю на Луганському напрямку, де раніше було порівняно спокійно. Російські найманці декілька разів били з гранатометів і стрілецької зброї по наших позиціях біля Авдіївки, Майорська, Верхньотурецького, з озброєння БМП по околицях Зайцевого, Пісківку, у районі Широкіного. Наприкінці доби окупанти двічі обстріляли позиції української армії з мінометів різних калібрів. У повній боєготовності в зоні АТО танкісти. Напередодні вони відзначили своє професійне свято, і хоча їхні бойові машини, згідно з мінськими домовленостями, стоять на другій лінії оборони, в разі загострення ситуації вони готові рушити на передову. Командир танка з позивним «Клим» вирушив на Донбас ще 8 березня 2014 року. Відтоді, як він каже, тут і катається. Пройшов найзапекліші бої. У мене царство небесне, дід льотчиком був. И старая добрая поговорка: рожденному ползать, летать не дано. Смех смехом, но что-то думал, подался вот именно в танкисты. Захотелось с самого начала, вот так вот как-то, и стал танкистом. Ну, не разочарована? Нет, нисколечки. Клим каже, танкисты – это, передусім, командная работа. Самое главное, что слаженность экипажа. Ты говоришь ему, он тебя понимает с полуслова, работаем в паре. Как говорится, одна семья. Всі сіли, екіпаж, все, виїхали, чітко відпрацювали. Своє професійне свято танкісти проводять, перевіряючи бойові машини. Наказ стати до бою може надійти будь-якої секунди. Позивний демон вибрав свою справу життя. На фронті вже третій рік.
броня это сила. Что еще? Самое интересное в этом месте. И в технике поколупаться, и пострелять можно. Жизнь – стихия. Командир танка с позывным «Привид» непокоїться за побратимів-піхотинців на передовій. Тяжело. Но мы всегда готовы по первому свистку на броню и на выручку. Ну, пока я смотрю, у вас зачеплено все. Вистріл снімуть все. Привиди, його побратими пройшли горнило Іловайської битви та й інших жорстоких боїв на Донбасі. Побоюються лише одного. Саме страшне – потеряти суверенітет. Все остальне – чепуха. Бо ми є українці, а захватчик є захватчик. Поліна Спасенко, Геннадій Вівденко, Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер». До інших повідомлень. Столичні лікарі борються за життя двох пасажирок маршрутки, яка напередодні потрапила в ДТП. Аварія сталася в день в одному зі спальних районів столиці. Іномарка на великій швидкості влетіла в підземний перехід, а потім знесла сміттєвий бак і врізалася в мікроавтобус, що стояв на зупинці. В однієї жінок закрита черепно-мозкова травма, в іншої – перелом хребта. За свідченнями очевидців, водій з місця аварії втік. При в'їзді до Херсона на трасі розбився новий спорткар, якого взяли на тест-драйв. Загинули всі, хто перебував в автівці – водій, консультант автосалону та покупець. За словами очевидців, спорткар розігнався до щонайменше 200 км за годину і правим боком зачепив узбіччя. Автомобіль занесло, він врізався в дерево. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Альмівний шлях наразі відобразився на проїзній частині, він не дуже великий. Ну, це не значить, що там в нього якась була. Коментувати, що це була швидкість якась там за 100 кілометрів, за 200 кілометрів, ми не можемо. Це проводиться тільки експертним шляхом. МЗС Угорщини оголосило бойкот Україні через новий закон про освіту. Голова дипвідомства розпорядився, щоб угорські дипломати не підтримували жодної української ініціативи у міжнародних організаціях. А все через те, що в новому законі записано з 2020 року, мовою освітнього процесу в навчальних закладах України є державна мова. Також передбачено, що в школах можуть викладатися одна або кілька дисциплін двома і більше мовами – державною мовою, англійською або іншими офіційними мовами Європейського Союзу. Угорський МЗС вважає, цей закон утискає права 150-тисячної угорської громади, яка мешкає на Закарпатті. Ну, а тим часом Закарпаття – аутсайдер зовнішнього незалежного оцінювання знань школярів. Третій рік поспіль область пасе задніх за результатами тестувань. Понад половина випускників із тріском їх провалили. Насамперед, це стосується якраз тесту з української мови. Етнічні угорці не хочуть її вчити. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Це офіційна статистика ЗНО. Жоден випускник із трьох шкіл Виноградівського району не склав тест з української мови та літератури. Не впоралися із завданням також більше половини 11-класників в 9 школах сусіднього Берегівського району. А в селі Яноші тест провалили майже всі випускники місцевого ліцею. Лише троє учнів з 24 отримали мінімальний бал. Чому так, намагаємося дізнатися в самому ліцеї. Його директор, вчителька української мови та літератури, говорити про сумну статистику не хоче. Чому такі погані були у вас показники у цьому ЗНО? У мене немає коментарів, будь ласка. Зате коментарі є у вчителя фізики і математики. Національна школа, розумієте, на угорській мові навчаються. У нас, знаєте, професійний ліцей. Знаєте, що це таке? Вони прийдуть сюди отримати професію. Ну, автосправи вивчають. Так що, в першу чергу, за це вони приходять до нас. Провалили тести з української не лише ліцеїсти, а й учні Янощівської школи. Понад 80% випускників. Директор від камери тікає. Вчителі пояснюють, у селі живуть переважно етнічні угорці. Дітям важко дається українська мова. А ще відсутня мотивація. 11 клас у нас, наприклад, з 11 класу жоден учень не хотів поступати в вищий навчальний заклад. Кого ми не питалися, вони вже мали сплановане місце їхати за кордон. І ми сказали, нам це знову не потрібно. Таку тенденцію підтвердили і в обласному департаменті освіти. За кордон їдуть не лише випускники, а й вчителі. Станом на 15 серпня, такого ще в житті не було в Закарпатській області, ми мали 270 вакансій. Це серйозна проблема. Переважна кількість цьогорічних випускників прийняла рішення
навчатися не в вищих навчальних закладах України, а за кордоном. З різних причин. Багато кажуть дешевше. У департаменті освіти запевняють, відтік кадрів можна зупинити, підвищивши зарплати вчителям та преміюючи за високі результати ЗНО. А ось як мотивувати молодь – питання риторичне. Анна Демиденко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Піщана лихоманка сотні мільйонів гривень щомісяця вимиває з бюджету нелегальне видобування піску. Лише на Київщині діють близько 60 таких незаконних точок. Щоб припинити їхню роботу, до справи взялися активісти. Чого вже домоглися, про це у матеріалі наших кореспондентів. Це промзона Києва неподалік станції метрової Дубичі. Навколо гори піску – понад 300 тисяч тонн. Їх нелегально намивають з Дніпра за допомогою ось цих труб. І хоч зараз тут тихо, ще кілька днів тому робота кипіла. Іноді навіть посеред ночі. Ось що відзняли активісти. Когда мы приехали первый раз с водной полицией, мы зафиксировали 4 работающих земснаряда. Это было 23 августа. То есть работа была приостановлена, и они были опломбированы. Проте для тих, хто намиває пісок, це не перешкода. Пломби зняли і далі добувають. Тоді активісти знову нагрянули, але вже разом з поліцією. 2 земснаряди відправили на штрафмайданчик. Ще 2 чекають, поки їх відімкнуть від електрики. Як з'ясувалося, цю територію орендує компанія «Мостобуд». Проблема в тому, що спецдозволів на видобування піску в неї немає. Просто це все прикривається документами, як будто вони чистять дно. Около 20-30 машин в день виїжджало, гружене 40-тонне, повністю забите піском. І все це було на бумагах, як будто це грязь. Ця компанія ПАД «Мостобуз» знаходиться на стадії банкрутства і вчиняти будь-яких дій не може. У зв'язку з цим була створена ТОВ «Мостобуд», яка продовжує тут таку діяльність. І документів ТОВ «Мостобуд» жодних немає для того, щоб здійснювати розчистку або будь-які інші дії, пов'язані із видобутком піску або очищенням дна. Тільки на цій ділянці на видобичах за рік шахраї заробили 300 мільйонів гривень. А загалом на Київщині близько 60 таких незаконних точок. Ціна на пісок зросла втричі. Якщо раніше вона коштувала десь 35-40 гривень за тонну, то зараз 120-140 гривень за одну тонну піску. І при цьому собівартість видобутку піску, вона дуже мізерна. З ним же ж нічого не треба, там, наприклад, як нафту десь під землі, як янтар, там, якось бурштин вимивати. Він просто лежить на дні, його просто треба звідти виймати. У прокуратурі Києва відкрили кримінальне провадження. Наступного тижня – суд з приводу арешту спецтехніків піщаних нелегалів. Однак довести їхню провину не так просто. Необхідно встановити розмір завданих збитків і для цього провести відповідно експертизи. На жаль, експертні установи через завантаженість та недостачу кадрів неможливо провести швидке досудове розслідування та притягнути до відповідальності винних осіб. Якщо провину доведуть, браконьєрам загрожує штраф або позбавлення волі до 5 років. Загалом у прокуратурі Києва зараз розслідують 14 справ з приводу незаконного видобування піску. Активісти заявляють, такі масштаби призведуть до катастрофи. Підмивається Южний мост, пропадає течення Дніпра, гибнет риба, погибает вся флора і фауна. А днями в Бориспільському районі під Києвом припинили роботу ще однієї нелегальної точки з видобування піску. Під час обшуку в бухгалтера підприємства вилучили цілий арсенал зброї. Анна Демиденко, Євгенія Коваленко, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». Далі повідомлення з-за кордону. Щонайменше 34 мирних жителі загинули у результаті ударів російської авіації біля міста Дейр-ез-Заур на північному сході Сирії. Про це повідомили в Сирійському центрі моніторингу за дотриманням прав людини. Серед загиблих 9 дітей, ще десятки людей поранені. Під ударом російської авіації опинилися 40 паромів на річці Євфрат. Військові літаки завдали удару, коли люди намагалися перетнути ріку.
Рада безпеки ООН сьогодні розгляне резолюцію про посилення санкцій проти Північної Кореї. Відповідний проєкт у відповідь на ядерні випробування Пхеньяна розробили Сполучені Штати. Американські дипломати пропонують заборонити постачання нафти до країни, а також установити ембарго на їхню продукцію. У Міністерстві закордонних справ КНДР вже відповіли, що Вашингтон заплатить високу ціну і зіткнеться з величезним болем і стражданням, якщо санкції проти Пхеньяна таки ухвалять. Нагадаю, 3 вересня Північна Корея заявила про успішне випробування водневого заряду, призначеного для оснащення міжконтинентальних балістичних ракет. Потужність бомби оцінили у 120 кілотонн. Сьогодні вночі ураган Ірма дістався таки узбережжя американської Флориди. Очевидці пишуть у соцмережах враження, що почалася третя світова. Наш кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за розвитком подій. За попередніми оцінками, 30 мільйонів людей можуть постраждати від небаченого удару стихії. За тією вражаючою цифрою – порожні курортні містечка Флориди та розкішний колись Майамі, який тепер нагадує місто-привід. 6,5 мільйонів місцевих мешканців вже евакуювали. По всьому штату відкрили 500 притулків і навіть старі бомбосховища часів холодної війни розконсервували. Через нагоду немає електрики, води, постійно падає мобільний зв'язок. Якщо ви з рідними бачили кінофільм, то тепер тут фільмують негоду схожої сили. Ще одна біда – повені. Рівень води на південному заході Флориди лише за півтори години піднявся на 2 метри. І в Національному центрі щодо попередження ураганів вважають, що найближчими днями може затопити всю західну та центральну частину штату. Ми такого останніх 90 років не бачили, написав у себе в Твіттері мер Тампи, міста, по якому тепер вдарила стихія. Люди скаржаться, дуже налякані, адже ураганний вітер перекидає будівельні крани, зносить дахи та наче сірники переламує дерева. Це вражаюче, це просто виносить мозок. Знаєте, коли відчуваєш все це на собі, коли все це бачиш. В середньому швидкість вітру 175 кілометрів на годину, зафіксували метеорологи. І губернатор Флориди, і президент Трамп закликають людей молитися. Небагато подій, коли перші особи країни публічно кажуть таке американцям. Щойно вітер хоч трохи вщухне, Дональд Трамп збирається прибути до постраждалих районів особисто. Погана новина у тому, що це просто величезний монстр якийсь, але ми дуже добре все координуємо. Втім, навіть координація не допомогла уникнути жертв. Троє людей загинули тільки у Флориді. А на всьому своєму шляху Ірма забрала понад 30 життів. Коли чуєш про це, навіть очікувані 50 мільярдів доларів збитків не так шокують. Америці останнім часом не щастить з погодою. А Ірма виявилася коли жорстокішою, ніж Харві, від якого країна до пуття ще не оговталася. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Франція та Велика Британія спорядили гуманітарну допомогу на свої острови, що постраждали через ураган Ірма. На острів Сен-Мартен, який першим відчув на собі удар стихії, прибув військовий літак із продуктами, ліками та товарами першої необхідності. Більшість жителів Сен-Мартена залишилися без даху над головою і позбавлені засобів до існування. Уже завтра цей французький острів відвідає президент Еммануель Макрон. Велика Британія теж пильно стежить за ситуацією в зоні лиха. Військові Сполученого Королівства прямують до британських Віргінських островів, у які залучать для ліквідації наслідків урагану. Руйнівний землетрус у Мексиці забрав вже 90 життів. Ще понад 300 людей поранені. Підземні поштовхи магнітудою 8,2 зафіксували у ніч проти суботи в південній частині Мексики. Найбільших руйнувань і втрат зазнали мешканці штату Оахака. Зруйновані там сотні будинків, люди залишилися без електрики та питної води. Президент Мексики Енріке Пеньє Ньєто заявив, що удар стихії був найсильнішим за останні 100 років. В країні оголошено триденну жалобу за загиблими. В італійській провінції Ліворно через сильні зливи загинули щонайменше 7 людей, ще троє зникли безвісти за добу. Там випало понад 400 міліметрів опадів, це двомісячна норма. Зливи спровокували повені та обвали, затоплені десятки будинків, довелося зупинити міжміське сполучення, закрили автостраду Флоренція-Ліворно. Місцева влада організувала евакуацію 3 кварталів міста. Штурмове попередження оголосили по всій Італії. У Римі затопило кілька вулиць, підземні переходи, пошкоджені лінії електропередач.
У Сполучених Штатах вшановують жертв теракту 11 вересня 2001 року. Жалобні заходи відбудуться сьогодні у Вашингтоні та Нью-Йорку. 16 років тому терористи захопили 4 пасажирські літаки. 2 лайнери спрямували у вежі Всесвітнього торгового центру. Ще один літак упав на Пентагон. Останній, 4-й, розбився у Пенсильванії. Долетіти до Вашингтона нападникам зашкодили пасажири та екіпаж. Серія атак 11 вересня забрала 2977 життів. Крім американців, у теракті загинули громадяни ще 91 країни. І повертаючись до урагану Ірма, через який у небезпеці опинилися не лише люди. Термінову евакуацію провели в зоопарку Майамі. Звідти вивезли понад 3000 тварин і птахів, серед них велика зграя рожевих фламінго. Працівники зоопарку витратили кілька годин, щоб перемістити рідкісних птахів у безпечне місце. І тепер вони в тимчасовому притулку і в цілковитій безпеці. У Києві вихідними провели 10-ту ювілейну виставку безпородних собак «Кубок Барбоса». Домашні улюбленці мірялися вухами і хвостами, змагалися в красі і талантах, а деякі шукали собі господарів. Докладніше про це в сюжеті. Ці красені вже кілька років живуть у сім'ї. Чи змогли б вижити без своїх рятівників – невідомо. Його забрали в клініки, тому що в клініки там, ну, Освенцим, грубо говоря, був. У нас є фотографії, де він просто от худющий, там не кормили собак. А вторая дівчинка, вона була у бомжа. І він її там збивав. А ці 4 лапі саме шукають домівку. Кожному, хто йде повз, показують, лагідно і вірно любитимуть своїх господарів. Серед них і Хані. Волонтери кажуть, не змогли б спокійно спати, якби кинули її на призволяще. Її хазяйка була алкоголічкою. Кожного року її мама приводила цуценят, які, звісно, нікому не були потрібні і помирали в тому ж середовищі. Ми пристроїли її маму, її цуценят. Одна Хані лишилася і все чекає на свій щасливий хвиток. Кубок Барбоса – особливе змагання. Тут породисті песики тільки у групі підтримки. Журі складно визначити переможця, адже чітких стандартів немає. Крім талантів, оцінювали дружбу та прихильність між собакою і господарем. Найкращий Барбос року має бути не лише найталановитішим. А от коли от іскри в очах у чоловіка, іскорки в очах у собаки, от це дійсно от достойні кандидати на кубки Барбоса, оцінюється безпородність собаки. Наскільки вона не схожа на яку-либо із пород, або наскільки вона не схожа на якусь узнаваємую помісь. Це плюс для такої собаки, вона вже мати максимально безпородна. Фізичні вади теж не завадять стати чемпіоном. Щасливий Кекс разом зі своєю власницею вже має кілька нагород. Ми отримали 3-те місце за полосу препятствий. Ну, ми показували, як ми можемо бігати, що собака повністю соціально адаптована. Отримав в прошлому году титул «Собаки-улибаки». Костюмовані турніри, змагання зі слухняності та конкурси талантів. Кожен песик і господар змогли себе проявити. Марина з Пепою щойно з рингу. Вони отримали почесне звання чемпіонів схожості у номінації «Як дві краплі води». Побіда нам досталась за те, що ми обі улыбались. А ми ще хочемо поучаствувати в конкурсі ушей, але ми вже дуже-дуже раді побіді. А ще організатори збирають необхідні речі для барбосів-безхатченків, щоб і їх зробити щасливими. Адже для дружби порода не важлива. Катерина Сирюкова, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. І це наразі всі повідомлення. Наступний випуск новин буде о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі.